Менше ніж за місяць розпочнуться літні канікули – найочікуваніша пора для школярів. І це традиційно час відпочинку та оздоровлення в дитячих таборах. У поточному році вже розпочато оздоровлення дітей пільгових категорій, а також діток, які проживають в сім'ях. Управління соціального захисту вже отримало розподіл коштів з обласного бюджету, яке буде йти як субвенція до місцевих бюджетів. За рахунок субвенції ми повинні отримати 2 мільйони 300. Ми вже отримали реєстр. А також Покровська військова адміністрація виділяє також таку суму коштів для оздоровлення наших дітей. 19 пільгових категорій мають право на безкоштовне оздоровлення та відпочинок у дитячому таборі. Це діти, які мають інвалідність, діти, які мають одного з батьків першої або другої групи, діти внутрішньопереміщених осіб, сироти, прийомних сімей, діти, які стоять на диспансерному обліку, а також інші категорії. Для оздоровлення дітей, котрі не мають пільг, з місцевого та обласного бюджету виділятиметься сума, що дорівнює одному прожитковому мінімуму. Це буде 6392 гривні. А решту повинні будуть сплатити батьки, профспілки або інші благодійні організації. Для цього необхідно управління соцзахисту принести документ, який підтверджує цю сплату. Батьки особисто обирають місце для оздоровлення своїх діток. За необхідності управління соцзахисту у цьому допоможе. Якщо ви бажаєте свою дитину оздоровити, необхідно принести документи до управління соціального захисту населення. Це повинна бути заява, копія паспорта і коду одного з батьків, свідоцтво про народження дитини. Якщо дитині виповнилось 14 років, необхідно додати паспорт. А також документ, який підтверджує пільгову категорію. Також необхідно додати довідку про навчання дитини. За додатковою інформацією зацікавлені особи можуть звертатись до управління соцзахисту. Установа працює з понеділка по четвер з 8 до 17 години, в п'ятницю з 8 до 15:45.